Розпочинався зимовий сезон у легкій атлетиці наприкінці січня з командного чемпіонату України у Сумах. На цих змаганнях наша Вікторія Ратнікова на дистанції 60 метрів не мала собі рівних 7,31 секунди та кращий результат сезону. Ще одна вихованка заслуженого тренера України Костянтина Рурака Катерина Климюк стала другою на 400-метрівці у приміщенні з особистим рекордом 53,49 секунди. Третю на цій дистанції стала ще одна представниця нашої області Анастасія Бризгіна. Катя успішно виконала норматив на чемпіонат Європи і улучшила свій особистий рекорд. Вікторія підтвердила, що вона зараз є найкращою в Україні, показала неплохой результат, але в отсутствии полностью конкуренции в это, ну, на настоящий момент в женском спринте показала довольно-таки неплохой результат без конкуренции. Окрім цього, представниця нашої області Анастасія Ремінь стала другою на дистанції 800 метрів, а наш семиборець Артур Суюнов виборов срібло. Наступним стартом зимового сезону став чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді у приміщенні. На цій першості країни виступало 30 спортсменів від нашої області, адже він був відбірковим на чемпіонат Європи, що відбудеться у Польщі. Вищезгадана Катерина Климюк у фіналі 400-метрівки боролася з Анною Рижиковою з Дніпра та ще однією представницею Запорізької області Анастасією Бризгіною. У підсумку першою стала Рижикова, срібло у Бризгіної, а третя сходинка за Климюк. Катя, вона трохи тактично програла. Потому что 400 метров в манеже – это такая лотерея, третья дорожка была неудобная, с виража ее накрыли. То есть так что-то, надо было чуть-чуть понаглее, понапористее первые 200 метров, чтобы завоевывать свою дорожку, и потом дистанция сложилась. Очень много ошибок было по дистанции, и потом результат как бы не сильно, я рассчитывал на более высший результат. Но все равно это был личный рекорд. Всі три спортсменки відібралися на чемпіонат Європи у Торунь та приступили до навчально-тренувальних зборів у Києві. Ми будемо тут знаходитися до самого відльоту на чемпіонат Європи. Цього року він відбудеться в місті Торунь в Польщі 5, 6, 7 березня. Після закінчення чемпіонату Європи одразу розпочнеться підготовка до літа, адже сезон дуже щільний і потрібно без відпочинку починати вже підготовку до літнього сезону. Вікторія Ратнікова на першості країни оновила свій кращий результат сезону на 60 метрах і вдруге поспіль стала переможницею зимового чемпіонату України серед дорослих та молоді у приміщенні. Вікторія, вона побіділа, але, опять же, в відсутності конкуренції, хотілося, звісно, чуть таку конкуренцію, щоб зі старту відчувати суперника. Вот, она чуть-чуть не справилась с техническим моментом на старте, подсела и слабая реакция, и, получается, не набрала тот разгон, который должен был быть. Ще один представник нашої області, 19-річний Микита Барабанов, у чоловічій 400-метрівці серед молоді виборов бронзу, встановивши особистий рекорд 47,43 секунди та виконав норматив на участь у зимовому чемпіонаті Європи. Артур Суюнов, на жаль, став сьомим. Підвели запоріжця стрибки з жердиною, де він не зміг взяти очки. У семиборстві Олексій Касьянов продемонстрував перші результати в більшості дисциплін. Таким чином, 35-річний запоріжець стає переможцем зимового чемпіонату України серед дорослих та молоді у приміщенні. До цих перемог додався й успіх його дружини Анни, яка стала кращою у змаганнях з п'ятиборства. Наразі Анна Касьянова посідає сьоме місце у світовому топ-листі сезону. Тепер тримаємо кулаки за наших атлетів на континентальній першості з легкої атлетики, що приймає польське місто Торунь з 5 по 7 березня. Микола Замирайло, ТВ5.